Нам почали видавати боєприпаси, причому бойові. Нам почали видавати боєприпаси. До того ж бойові, не холості. Люди вже починали розуміти, що якщо видають боєприпаси, при тому комплект, який видається по війні, у нас же є статут, по статуту там прописано командиру, звичайному солдату і так далі. Відповідно до цього, ми розуміли, що щось до цього підводить. Але в голові це не вкладалось все одно, тому що ми жили пліч-опліч з цією країною, з якою ми навіть думати не могли, що можемо воювати. В ніч проти 3 березня 2014 року перший батальйон 79-ї окремої десантно-штурмової бригади підняли по тривозі. Около 3 годин ночі близько 3 години ночі нас підняли по тривозі. Дали буквально 30 хвилин на збори. Ми отримали боєприпаси, завантажили Урали і висунулися. Висувались при тому через 2-е КПП. Тому що у районі основного КП стояли, не знаю, як їх назвати, тітушки. Вони не давали нам виїжджати, не давали відкрити ворота. І ми тихо виїхали в ніч на Херсон. Підрозділ направили до Чорнобаївки. Там, говорить Євген, курирували зліти та посадки літаків та гелікоптерів. За кілька днів отримали наказ висуватись на кордон із Кримом. Вони під'їжджали к нам, провоцировали на блокпостах. Вони під'їжджали до нас, провокували на блокпостах, намагались змусити нас до агресії в їхній бік. Постріли, ще щось, будь-які фізичні дії. Але з нашого боку нічого такого не було. Ми продовжували нести службу, вишукували інформацію, тому що росіяни дуже часто заходили на нашу сторону, невідомо яким чином. Можливо, цивільні допомагали, можливо, були заслані козачки. Тобто роботи тоді було багато. На початку травня із кордону із Кримом підрозділ направили на Донеччину. Незабаром почались бойові виїзди. Тоді стало зрозуміло, справді війна, говорить Євген. Ми стояли просто в футболках, шортах, в тапочках. Ми стояли просто у футболках, шортах, капцях. Нас там просто навчали копати окопи і нічого більше. Виходить командир і каже: «Хлопці, у нас перші втрати. Причому вже не Альфа несе втрати, а саме військовослужбовці». І в той момент, поки шокувались, ми ще посміхались. А ось в той момент всі стихли. І в жодного не було питань. Коли нам сказали, що за 2 дні у нас вихід, ми розуміли, що рухаємось ми в смуток. І перший наш виїзд був в Савур-Могила. Євген Шамшин говорить, служити мріяв завжди. Тож, коли у 2012 році дізнався про набір до 79-ї бригади, не вагаючись, покинув навчання у виші і вступив до лав Збройних сил України. Попри війну та всі важкості служби, про свій вибір ніколи не шкодував. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.